Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про характерний випадок для України, про котрий, в принципі, не прийнято говорити. І мова піде про те, як хотіли нажитися на військовому. І мова не про ТЦК, а мова про нормального дієвого військового, той, що боронить кордони нашої держави. Хоча в даному випадку це в нашій історії це людина, військовий, а в іншій історії це може бути ваша мати, може бути ваша сестра, може бути ваш брат, може бути будь-який близький родич або друг. Мова піде про те, як черговий перекуп хотів нажитися на автомобілі. Маємо наступну історію. Звернувся до нас замовник і каже, у нас є 4 друга, ми скинулись товаришу на машину, він щойно повернувся з фронту, з пораненням лежить в госпіталі. Ось такий початок. Про автомобіль. Ми маємо Range Rover, це Range Rover Sport, це машина 2016 року, в комплектації автобіографі, це 3 літра бітурбодізель, це 128 тисяч кілометрів пробігу, обіцяють повна сервісна історія. По вартості цього автомобіля 38 тисяч доларів. Ціник на такі автомобілі від 27 стоящих на коленях до 42 за музейний експонат. Є, звісно, один там Комонавт, що виставив 51 тисячу доларів, ну, напевно, йому дуже дорог цей автомобіль, тому що новий цей автомобіль, в оголошенні написано великими літерами, купувався за 140 тисяч євро. Ну, можливо, він так і купувався. Але ми маємо від заказчика повністю не битий ні разу автомобіль, ми маємо повну історію, мільйон паперів, підтверджуючи чуть ли не кожен кілометр цього автомобіля. Саме апофеоз цієї ситуації, що реєстрація цього автомобіля назначена на 15-ту годину в сервісному центрі, а огляд у нас на 13-ту. Поїхали дивитися. Доброго дня, один авто на зв'язку, разовий огляд сьогодні. Ось такий автомобіль Range Rover Sport, друге покоління, це рест, рік випуску. У нас 16-й пробіг, на щитку 136894, автобіографі бачимо, 3 літра дизель, твін турбо на двох турбінах, наполірований, наглянцований, вигляд має такий солідний, так скажемо, з лобового скла. Лобове скло у нас тут Range Rover 16 рік. На ньому бачу багато є цяток, є надколи. В принципі, є знову ж таки такий наліт на склі від несвоєчасних мийок, розтріскувань. Не бачу. Лобове скло у нас з підігрівом, до речі, є тема через це скло. Так, продовження переїхали, почався лівень. У нас машина має бути в кольоровому металі, по товщині тут має бути порядка 120 мікрон. 100-120, 100-136, можливо водичка попадає, 137. Бачимо, передня частина, вона в сколах. Так, показую, сколи підкапані, підмальовані, букви усі перефарбовувалися або замінювалися. Вони вже теж були повністю вибиті. Хорошо у нас. Плівка є? Так, плівочка є, плівочку заклеєння. Добре. 147, 140, 129. Так, далі по бамперу. Точно у нас фарбувався, він не зовсім в зазорі. Вставки є, сліди піскоструя, фара тут ціла, тут фара ціла. Ну і по зазору тут трохи є запитання до нього, знову ж таки. Ця фара у нас теж в плівці поклеєна. Бачимо сміттячку, тут точки присутні. Ну, фарбовані 100%. Створки у нас зараз закриті, ну, жалюзі так звані. Радіатор є, сліди піскоструя. І радіатор тут, до речі, замінювався, забігаючи наперед. Так, крило переднє право, шпакльовка, майже міліметр. Тут трохи більше навіть в моменті було. Подвійний шар. Кольоровий. Подвійний шар. Крило повністю у нас тут фарбувалося. Але шагрінь, я бачу тут просадки. Не дуже гарні. Ось просадки, якщо придивлятися. Ось бачимо, да, така як апельсинова корка. І ось тут бачимо сліди перефарбування. Одразу по даху тут пробіжуся. Він у нас тут на панорамі. По товщині все нормально. По панорамі одразу показую. Вона трошки тут виступає. Люк не в зазорі. Так, дверцята. 133-134, в принципі нормально. Одразу бачу ці накладки фарбовані, тому що грінь взагалі не там, просто її видно. Дивимося, що тут по дверцятах. Сліди віднімання відсутні, я тут не бачу, щоб її знімали.
Так, тут 70, в принципі, все непогано. Тут по дверцятах кольоровий метал, теж все, в принципі, добре. Дверка ця фарбувалась. 206, 180, 220, 240, 190, 170, 180. Накладки ці фарбувались точно. Приклеєння бачу, трошки вона відстала. На передніх дверцятах бачимо зазор змінений тут більше. Тут трохи краще. Але вони фарбовані. Що це у нас паста? Ні, це знімало, виходить. Я подряпав, сам реально багато. Я така подряпав. Поріжу. Покоцані дверцята. Що тут дверцята? Ну я не бачу тут слідів, до речі, зйому. По петлям теж не бачу слідів того, щоб вони тут знімалися і прокручувалися тут болти. 68, 70, 65, 75. Опа. Що у нас тут біля замка пробиває наскрізь? Цікаво. Зараз перевірю. 59. Цікава ситуація, але може пробувати наскрізь до чорного металу. Тут підсилювач може якийсь стояти. Є такі затіри від дверей. Повністю протерта фарба до металу. Так, ключок одразу відкриваю. Ну тут слідів переходу не відчуваю, не бачу. Зараз будемо дивитися, що тут у нас по товщині. 122, 185 теж фарбована. А, бачу, що грінь вже не та. Тобто звідси ось тут десь переходи. 193, 194, 213, 240, 214. Кольоровий метал. По бамперу теж не в зазорі, мінус. Ляда у нас пластик, не метал. Тому зараз так подивимося очима. Є подряпини багато. Тут буква трохи відклеєна. Переклеїлась, перефарбовувала. Ця штука теж фарбувала. Шарінь не її називає Луцька. Тобто тут щось точно був якийсь нюанс. І по задній ляді. Да, і тут бачу, вона зовсім заводська шагріть. Подряпини заполіровані, їх тут багато. По суті. Так, кришка з електропідйомним механізмом. Кріплення ці дуже часто тріскають. Вони пластикові, до речі, на оранжі. Є якісь тут пошкодження на них. Можливо, їх знімали, здергувати не буду. Вони на місце я потім не поставлю. Тут у нас пластиком все закрито. Бампер у нас теж фарбувався. Парктроніки нерівно стоять. Труби достатньо чисті. По фарі, скоріше за все, знімалася вона. Да, вона не дуже рівна. Ось тут зазор, бачимо, да, змінений по фарі раз. Ось тут трохи менше з цієї сторони. Що у нас тут? Кришка підтирає. Ось по факту. Ось сліди. То що вона затирає? Затирає вона ось цією накладкою. Скоріше за все, знімалася, нерівно стоїть. Тут з цієї сторони такої ситуації такої немає. Так, закриваю. 119, 110, 136, 119. Тут добре. Теж подряпини у нас тут є присутні, які не уйдуть. Ось такі білі риски, які не відполіруються вже. Дверцята, біжимо. 120, 140, 126. Заполірований він так добряче. Є ось тут, він трошки сивий на виступаючих цих моментах. Я думаю, будуть моменти, коли він ще поїздить, трохи більше буде видно піскострою. Є подряпини малі. Тут у нас по дверцятам підкапані скови по кантику, по водіски. Є також присутня накладка. Ну тут шагрінь нормальна з цієї сторони. Тут біля замка одразу. Да, тут наскрізь біля замка пробивається з двох сторін. Далі у нас, в принципі, тут все нормально по товщині. Тут ставка металу йде під цим, так скажемо, кріпежом. Гумове щільнювачне місце. Віднімання, бачимо. Оригінальна петелька, на ній маркування. Так, болти не від'єднувалися. Не крутилась, дверка не знімалася. Петля все добре. Вставочка фірмена Range Rover. Тут по дверцятам теж петлі оригінал. Сліди віднімання, крутіння відсутні. Дверцята. 145. Біжимо далі на крило. 125, 118, 106, 164. Є подряпина, як отут щось полірували, підкапували, але не вийшло. Так, ось так, думаю, спіймав. Є сліди, видно. Теж подряпина, що навіть полірувалася. Ось тут скол. Що скол? Ось підкапаний. Ось тут теж два сколи такі підкапані, не гарні.
якось такий вигляд вони мають. Так, по факту, резюмую. Бампери, задня кришка, нижня частина, капот, сколи, передня частина, сколи, тут шпакло, просадки такі не гарні. Ось тут, по вигляду, в принципі, тут все видно, як ці просадки виглядають. Ну, таке собі. Нам було сказано, що не нам, а замовнику було сказано, що машина не має жодного підкрасу, машина не має жодного ДТП, все там ідеально, просто бусинка, що підтверджено в об'яві. Написано в об'яві також, що машина має жодного ДТП. Але ми констатуємо: передній бампер фарбований, задній бампер фарбований, ляда фарбована, пластикова накладка на двері фарбована. Окей, дуже багато людей, що займаються купівлі-продажем автомобілів, вони не рахують пластикові запчастини, тому що, ну, типу, вони не гніють, і то, що вони там фарбовані, це все до сраки. Лічимо далі. Заднє праве крило, задня права дверка, переднє праве крило фарбовано погано, а ще й погано шпакльовано. Так от, як би там не було, фарбовано то й фарбовано, але зараз продавець починає перебувати. Такий: та я ж казав по телефону, що там трошечки підфарбовано по правій стороні, я це все казав. Хоча по телефону він такого не казав. І в об'яві написано, що жодного підкрасу, жодного ДТП автомобіль не має. Ну, як на мене, спочатку це вже йде на Любілова, і причому такое на Любілова, що будь здоров. Тобто з 38, що машина близька до музейного експонату, вона вже дуже багато запчастин перефарбованих. І це не повинно вартувати 38, хоча хто я такий, щоб ставити ціни. Але на Любілова було раз, а тепер давайте дивимося далі. Лонжерон правий на вигляд рівно, все добре, зауважень немає. Відчуваю запах антифрізу. Обідні ремені. Обвідний ремінь, точніше. Ну такий не новий, явно не новий. По двигуну бачимо хомутик. Щось тут не дуже вже оригінальне, не дуже рідне. Той замінював патрубок, трошки піднадутий. Сама дросельна заслонка, в принципі, суха. Сам дифузор у нас з вентиляторами оригінальний. Кришку я вже зняв з двигуна. Тут, в принципі, все добре, що не добре. Бачимо з-під кришок. У нас тут мастило тече дуже добре. Запотівання. Далі бачимо нагнітач, теж тут це у нас ось таке мокре. Маса заливна, нічого особливо страшного тут немає. Тут по кришкам бачимо сліди, їх треба міняти. Воно тут запотівше. Ліва кришка, є нюанси, вона потіє, її треба замінювати. По ГРМ питання відкрите, по сервісу слідів ніяких про заміну не сказано. Так, тут по крилу ситуація добра, слідів віднімання немає. Передня частина, панелька, маркування присутні, фара, в принципі, схожа на оригінальне, слідів перепакування тут я не бачу. Передня частина бампера, тут точно все знімалось, є сліди, то що воно розбиралось. Тут по фарі слідів перепакування не бачу. У патрубку наче сухо, лонжерон правий, трошки в якомусь, як на стилі. Щось тут груд, мастило, є присутні. Так, рівень мастила. Ну, майже верхні, без двох поділок, виходить, да. Підкапотний простір. Потіють турбіни, течуть клапані кришки, але це все дрібнички. Саша відкриває капот, і такий штинь стоїть антифріза. Ну, тобто, під капотом стойкий запах антифріза. Ну, окей, поки що дивимося технічку і задаємо запитання власнику. А тут ГРМ взагалі міняний, тому що у автомобіля, до речі, дуже цікавий момент, 136 тисяч кілометрів пробігу. В об'яві написано 128, доки машина продається 8 тисяч, вона вже накатала, але то таке. Замовник каже, все в сервісній книжці, все там написано, все міняно, окей, ми ж не горді, пішли полістаємо, що ж там написано. А написано там, друзі, що цей автомобіль обслуговувався до 80 тисяч. Все, потім він був проданий наступному власнику. Треба сказати, що там були, заваляли ще два папірця від наступного власника, щось на кшталт заміни колодок і мастила, але жодної записі з усього представленого про заміну ГРМ там немає. А 136 тисяч кілометрів – це, можна сказати, не на межі
величезного ТО, а вже трошечки за межею величезного ТО, котре треба було зробити. Range Rover – це завжди дешево, тому, типа, оцей, ну, звісно, що я стібусь, це дорого. І оце дорого треба передати на наступного власника. А я зараз нагадаю, що машина коштує 38 тисяч і заявлено, що вона не бита і не крашення. Тобто, на запитання, а тут же ж нема жодного запису про обіцяне ТО. Ну, я не знаю, може і не мінявся. Ну, от приблизно така була відповідь. Чому? Ну, тому що така відповідь. Гаразд, у нас ще дивимося салон. А салон красивенний. Салон двохкольоровий, чорний з білим. Ах, муа! Дивимося. Range Rover Sport, салон. Знову ж таки, якщо так придивитися, ось тут ця верхня частина, вона іншого кольору. Вона підмальовувалась. Бачимо ось так, так? Ця жовтіша, ця біліша. Вона тут підмальовувалась. І ось тут вже нема у нас фарби, фіксуємо це. І ось тут бачимо біло, ось тут жовте. По сидінню шкіра надута, шкіра має пошкодження. Я думаю, вона тут обережненько підмальовувалась, тут стіжок такий світліший. І вона вже ось тут тріскає, де вона пішла. Да, і ось тут бачимо, чорна така точечка, дрібненька. Ось тут підмальовувалась, а ось тут білим. Бачимо, як вони застіляли, ось повозка. Ось тобі Range Rover Sport. Ось тут вже ми бачимо, теж підкрашувалось. Отак прилипає палець. Ось тут фарбувалась шкіра, це точно. Ось тут бачимо знос великий. Ось тут ця вставочка шилась. Ось тут є пошкодження. Тут шовчик відрізняється трохи. Так, кермо. Фарба вже облізла. Фарби нема. Ось так стерто. Я думаю, кермо теж обережно підфарбовувалось. Чорна стеля, підсвітка спрацьовує, слідів розбору стелі зйому. Я, в принципі, не бачу сколів на склі, розтріскувань не бачу. Скло з підігрівом. Є у нас плівочка тонувальна. Вона вже, скоріше за все, просто вигоріла. Задня ось, який має бути колір, однаковий абсолютно. Сидіння є подряпана, теж сліди експлуатації. Шкіра, в принципі, нормальна. Так, тут дверна карта. Верхня частина теж нормальна, кнопки добрий, меридіан, реальний лак, пам'ять сидінь, карманчик відкривається добре. Тут, в принципі, все добре. Сидіння є подряпане. Тут по сидінню, в принципі, стан нормальний трошки. Ось теж подертість якась. І з цієї сторони від паска безпеки. Промахувався, ось такі нюанси є. Люди добрі, нам привезли з стола, і ми цей стол чекали насправді біля 3 місяців. Нам вже провозили інший, такий маленький, хріновенький, але не можу не скористатися нагодою, сісти і поспілкуватися з вами, як біла людина за столом, а то постійно стоїш. Хоча, чесно кажучи, мені легше стоять, мені легше ходити, мені легше двигатись, ніж отут сидіти. Але повернемось далі до самої історії. По салону. Салон – це найкраще, що є в цьому автомобілі. Тому що салон майже бездоганний в порівнянні з іншим автомобілем. Звісно, що там є сліди використання, він поношений на 136 тисяч кілометрів. Це все є, це все зафіксовано. Коли білий салон, за ним треба доглядати. Навіть оцей світлий стол, його прийдеться часто протирати, тому що от десь кофі ляпнеться, десь пиль припаде, і це буде зразу видно. Так само і в світлих салонах. Його треба фарбувати. І взагалі неможливо продати світлий салон, не пофарбуючи його, не підготовуючи. От якщо треба машину задорого продати, це лише тільки фарбувати світлий салон. Немає інакшого виходу. Тут зроблено, пофарбовано, претензій нема. Ну, в принципі, чесно кажучи, до самого автомобіля, якщо убрати оцю абстракцію заказчик, перекуп, автоподборщик, з технічної точки зору машина нормальна. Претензія тут до ціни. Претензія за те, що промовчали про те, що машина не обслужена. Сказали, машина обслужена, і отака пачка паперів. По факту там нема паперів на цей автомобіль, є декілька лістиків, але дякую і на тому. Що стосовно не фарбовано, там фарбовано 6 елементів. Вибачте, панове, ті, що займаються куплею-продажею автомобілів. Для вас, напевно, це був такий плівок в ліцо, і там фарбовано не 6 елементів, а всього 3. Тому що пластикові елементи ніхто не рахує, навіть якщо він в чистому полі з пилісоса покрашен. Для багатьох людей, що займаються купівлі-продажею автомобілів, це не рахується, що воно пофарбовано, бо воно типа не ржавіє. Окей, 3 елемента фіксуємо фарбованих. Хоча замовник, чесно кажучи, він трохи
був дуже сильно розчарований. Він готувався, ну прикиньте, людина, вони скидуються грошми, вони знають, що машина не фарбована, вони дають подарунок. І який повинен бути подарунок? Одна справа, коли вони знають, що десь там щось підфарбовано. І інша справа, зовсім інша справа, коли ти даєш подарунок, а цей подарунок, сука, зіпсований. І також машина на грані величезного обслуговування. Це також рішаємо, але по факту цей факт був замочений. Ну, чесно кажучи, для цього ми і потрібні. Для того, щоб відділити мух від котлет і показати, а чи дійсно заявлено з автомобілем те, що потрібно, чи не заявлено те, що потрібно. Але, чесно кажучи, і це ще не кінець історії. Справа в тому, що коли починався огляд автомобіля, почався дощ і було прийнято рішення поїхати до гостиниці і заїхати на багаторівневий паркінг, або двохрівневий паркінг, якщо хочете. Заїхати вниз, щоб не ляпало на кришу, на голову, і щоб можна було вільно оглянути автомобіль. Але після оцих моментів, що було викрито по автомобілю, наш продавець, він, насипаючи прокльонів в сторону Олександра, хлопнув дверю і просто і уїхав. А при цьому до цього він обіцяв Олександра повернути на місце там, де він його взяв. Ну, типа невелика відстань, декілька кілометрів, але прийшлось чопати пішки. І тут, чесно кажучи, є ще один момент, те, чого ми не доопрацювали. Допрацювали ми такий момент. Хлопець попросив подивитися автомобіль ще один в Обухові. Але така історія, що у нас далі у Олександра він був вже дуже завантажений і, в принципі, всі наші технічні фахівці також. Я навіть в цей день сам особисто їздив, дивився автомобіль. Там така шляп. Про це буде, напевно, окреме відео, але там така... Це мовчу, не спойлерю. Друзі, якщо підсумовуючи загалом всю цю історію, насправді вона дуже сумна. Сумна, тому що, ну, насправді зараз війна. Автомобіль треба для людини пораненої, для військового. І, казалось би, під час війни от багато людей повинні згуртуватися для того, щоб швидесенько навалять нашим добрим сусідям, щоб вони нахер пішли з нашої землі. Але при цьому всьому осознання у людей є. І тут все одно знаходяться індивідууми, що хочуть нажитися побільше. Ну, насправді їх не багато, але Боженька їх так розставляє грамотно на нашому шляху, що коли ми йдемо, у нас їх зустрічається піпець. Дуже і дуже багато людей, що хочуть нажитися на інших. Я не можу сказати, що це нормально. У москалів навіть є така присказка. Присказка, правильно, да, українська? Приказка. У москалів є така приказка. Кому війна, а кому і мать родна. І ще, чесно кажучи, знову скажу, дуже печально те, що ми не змогли подивитися хлопцям автомобіль інший. У мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія 1 Авто. Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока. Їх! А все-таки стоять мені набагато легше, бо тут можна ходити, руками махати. Все, всім пока.